Тим часом Угорщина попросила ОБСЄ спорядити на Закарпаття постійну спостережну місію. Про це у Відні на засіданні ОБСЄ говорив міністр закордонних справ країни Петер Сіярто. Закон про освіту, ухвалений в Україні, він назвав дискримінаційним і заявив, що через нього на Закарпатті напружена ситуація. Ми занепокоєні ситуацією на Закарпатті, де проживають 150 тисяч угорців. Там відбулися антиугорські демонстрації, до яких долучилися громадяни з різних регіонів України. Під час таких акцій мали місце наруги над нашими національними символами і використовувалися антиугорські слогани. Тому ми закликаємо до встановлення постійної присутності спеціальної моніторингової місії на Закарпатті. Не 150, а менше 100 тисяч угорців проживають зараз на Закарпатті, уточнив Павло Клімкін на зустрічі з Петром Сіярто. І додав, що обидві сторони зацікавлені у підтримці і допомозі етнічній громаді на Закарпатті. Через мовне питання Будапешт навіть висував ультиматум Києву і погрожував блокувати євроінтеграцію України. Втім, у самій Угорщині теж не все так ідеально з освітою. Єврокомісія подала на Угорщину до суду за поправки до освітнього закону, що значно обмежує права іноземних вишів на території країни. Ми розуміємо, що маємо справу з дуже специфічними питаннями, в яких є розбіжності з угорським урядом. Зокрема, це закон про вищу освіту, а також мігрантська криза. Сподіваємося, що ми зможемо домовитися з Угорщиною щодо принципових моментів. Якщо ж ні, то ці справи розглядатимуть у суді згідно з законодавством ЄС. Ми маємо переконатися, що Угорщина дотримує законів Євросоюзу, як і решта держав-членів ЄС.